З 14 по 16 жовтня в Московському фізкультурно-оздоровчому комплексі відбувся традиційний всеукраїнський турнір дзюдо «Пам'яті героїв Чорнобиля». Змагання внесені до єдиного календарю змагань Міністерства молоді та спорту, що й додає турніру престижності. Участь в змаганнях взяли близько 250 учасників – з Києва, Харкова, Одеси, Чернігова, Ніжина, Чернівців, ну і, звичайно ж, Славутича. Це не просто якийсь середньостатистичний такий турнірчик, мимо проходящий, це серйозний офіційний старт. Обично, і в цьому році це не виключення, к нам на турнір всі самі титуловані топові клуби країни приїжджають і везуть своїх кращих спортсменів для участі в цих соревнованнях. І в цьому році також це було. Вот, всього около 12 команд приймали участь і привезли достатньо такое большое, хорошее количество сильных спортсменов. Тут сюда, на этот турнир, не везут людей, которые там, ну так, в один-два круга. То есть все едут максимально сильными составами, вот, для того, чтобы получать высокие разряды на этих соревнованиях министерских. Турнір пам'яті героїв Чорнобиля зазвичай проводять в квітні, напередодні роковин аварії на ЧАЕС. Та через пандемію та карантинні обмеження провести його стало можливим лише в жовтні. На жаль, ковід не відступає, тож проведення змагань вимагає дотримання певних норм. Хочеться сказати, що, в принципі, турнір пройшов на такому високому рівні. Нам в цей раз вдалося на 1000% соблюдати всі такі актуальні існуючі норми по заболіванню COVID-19. Спортсмени заходили в кілька блоків. Вот, и поэтому не было никакого столпотворения, все происходило очень так, согласно регламенту, спокойно, по расписанию, что, в принципе, добавляло такой положительной атмосферы в зале, вот, и спортсмены могли на 100% быть сосредоточенными на своих выступлениях. Щоб уникнути зайвого скупчення осіб всередині ФОКу, змагання провели в кілька етапів. Значить, проходив он в два соревновательных дня. 15 октября соревновались спортсмены 2007-2008 и 2009-2010 годов рождения. Во второй соревновательный день принимали участие младшие спортсмени 2011-2012-2013 годов рождения. Рівень проведення змагань був досить високий, гідний статусу всеукраїнського турніру. Три татамі, облаштовані екранами, два табло з інформацією послідовності виступів, розміщені на першому та другому поверсі. Професійний секретар змагань, що оперативно заповнював інформацію про результати змагань, считати які можна було, відсканувавши QR-код. Організовували турнір спільними зусиллями тренерів та вихованців спортивного клубу «Атом» та відділення дзюдо комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Наші ребята, які підростаючі, вони нам вже допомагають там в самій організації, тобто где-то встретить кого-то, где-то кого-то розмістити, да, провести, слідити за нашими ребятами, щоб вони вовремя виходили. Тобто, якби, іменно наші вже підростаючі спортсмени, вони в організації, звісно, вже приймають активне участь і, якби, потому что без них уже, конечно, мы бы не справились. Это такая когорта должна быть, ну, команда, реально команда такая, знаешь, которая занимается именно таким, как это называется, знаешь, турнирным менеджментом, скажем так. Поэтому, как бы, так как у нас такой команды, как, допустим, в Киевляне имеют, нету, у нас такой маленький, как говорится, провинциальный клуб, там, да, гражданская организация не содержит такого количества людей, как, допустим, в Киевске, то мы учим принимать участие наших детей, как бы. Присоединяємо їх к этому процесу. За результатами турніру у Славутичі залишилося 12 медалей: 4 золоті, 2 срібні та 6 бронзових. Тренери зазначають, виступ вихованців успішніший, ніж минулоріч, та все ж могли й краще. Бо принаймні 6 спортсменів програли бої за третє місце, зупинившись на крок від бронзи. Ми, в принципі, довольні, але, звісно, роботи ще багато, і по кожному окремому спортсмену ми бачимо, як з ним потрібно працювати, для того, щоб в подальшому улучшати результат, особливо це стосується тих, хто в цьому році в троєчку не влез. Вот. Хотілося б відмітити в цьому році, мабуть, Максима Гриня, який виграв, зайняв перше місце на цьому турнірі. Чего ему не удалось в прошлом году, было очень ему сложно. И в этом году тоже он на таких
высоких турнирах высокого класса тоже не побеждал. В этот раз он как-то собрался, максимально был нацелен на результат, слушал, что ему секундируют тренера, и сделал максимум с того, что мог сделать, поэтому выиграл, занял первое место. Мы очень сильно от него этого результата ждали и очень рады, что все получилось. Вот. И по малышам тоже хотелось бы отметить, например, Булаву Назара, потому что сложно ему давались встречи. Ребята были очень сильные, ребят было много в его весовой категории. Первую схватку он проиграл, травмировал колено сильно, но, несмотря на это, все остальные схватки он выиграл и занял третье место. Такая волевая борьба у него была, мы очень довольны, что он так проявил характер, собрался и все-таки свой результат показал. Наразі відділення дзюдо готується до наступних змагань, тренуючись у звичному режимі.